суб'єкти підприємницької діяльності за підсумками 2017 року мають прозвітуватися в податкову інспекцію про отримані доходи, зокрема підприємці, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування або загальній системі оподаткування, подають звіти, якщо підприємець знаходився на загальній системі, то мають подати декларацію про доходи і обов'язково декларацію по єдиному соціальному внеску. Підприємці, які знаходилися на спрощеній системі оподаткування, до 9 лютого, нагадую, мають подати, прозвітуватися про свої доходи, отримані на спрощеній системі, мають подати декларацію платника єдиного податку і так само декларацію по єдиному соціальному внеску. Користуючись нагодою, я хочу наголосити нашим підприємцям, що в цьому році відбулися зміни в сплаті і в розмірах сплати як єдиного соціального внеску, так і єдиного податку. Якщо в минулому році підприємці, які знаходилися на спрощеній системі оподаткування першої групи, сплачували єдиний соціальний внесок, виходячи з прожиткового мінімуму на 1 січня поточного року, то в цьому році підприємці, незалежно від групи, на якій вони знаходяться, спрощеної системи, і підприємці, як ми говоримо, загальносистемники, мають сплачувати мінімальний єдиний соціальний внесок в розмірі 819 гривень 6 копійок. Це становить 22% від мінімальної заробітної плати на початок року.